справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! У народному календарі 24 грудня – День Данила і Никона. У цей день у давнину погоду віщували по сонцю. Кажуть, якщо сонце з відблисками з боків, то будуть морози. Чи справді ці народні прогнози – дізнаємось! Привіт! Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Всіх вітаю з прийдешніми святами! Усім привіт, а зараз прогноз погоди по місту. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці в першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний, вночі 3-8 метрів за секунду. Вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу. Вдень 2-4 градуси тепла. Ці 4 грудня у 1798 році народився Адам Міцкевич, польський поет-романтик та діяч національно-визвольного руху. Бажаю вам таких ж грандіозних творчих успіхів, як у Міцкевича, та більше посміхатись, незалежно від погодних умов. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.